Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! В ефірі «Живе інтерв'ю» і я, його ведуча Анастасія Вихор. Сьогодні у програмі будемо говорити про те, хто такі харизмати. Навіщо душпастирям читати літературу наукову? Ще дізнаєтесь, що про харизму йдеться у Святому Письмі, а також почуєте про те, чи усім студентам, які пишуть свої наукові роботи у різних вишах, доводиться їх складати у далеку шухляду. А що потрібно для того, аби робота зодягнулася в палітурку і побачила світ? Здається, на перший погляд, що це сумбура, але будемо пробувати розбиратися і усе це структурувати впродовж найближчих півгодини, тому буде цікаво. Сьогодні моїми гостями є Ярослав Кузишин, він є автором книги «Душпастирство руху католицької харизматичної віднови в Українській греко-католицькій церкві», а також отець Роман Островський, який є префектом навчальної частини у Київській трьохсвятительській духовній семінарії. Вітаю вас у нашій студії. Дякуємо. Перед тим, як почати нашу розмову, я традиційно хочу запропонувати вам, шановні глядачі, переглянути дайджест основних подій, якими жила цього тижня Українська греко-католицька церква. Тому давайте подивимось разом. Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології провело літній табір для дітей-захисників. У таборі взяли участь 33 учасники з різних куточків Івано-Франківської архієпархії. Діти мали змогу спільно молитися і розважатися, споглядати нерукотворну красу Дністровського каньйону, брати участь у різноманітних квестах та іграх, насолоджуватися прохолодою дністерських хвиль та здобути різні знання і навички. Глава ОГКЦ у Зарваниці освятив 4 авто для потреб Збройних сил України. Освячення 2 автомобілів швидкої допомоги та 2 позашляховиків відбулося одразу після завершення архієрейської божественної літургії. У цей день в Зарваниці відбувалася вже традиційна всеукраїнська проща. Також предстоятель поблагословив військових, які ці автомобілі будуть використовувати в своїй службі. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав взяв участь у молитовному заході з нагоди Дня Української Державності і Дня Хрещення Київської Русі України. Молитва відбулася на площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври. У ній взяли участь очільники українських церков, релігійних організацій, капелани, представники Верховної Ради та Кабінету міністрів, керівник Офісу Президента та захисники. Очільники церков і релігійних організацій помолилися за перемогу та справедливий мир для України, а також за захист та благословення для українського народу і наших воїнів. В Ужгороді відбулась архієрейська хіротонія та інтронізація владики Теодора Мацапули, нового правлячого єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії. На літургії разом з багатьма єпископами ОГКЦ співслужив Блаженніший Святослав, який від імені всієї Української греко-католицької церкви привітав нововисвяченого єпископа. Головним святителем став митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин, співсвятителем митрополит Пряшівський Йона Максим і дотеперішній адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії Ніл Лущак. У Івано-Франківську відбулася освітня зустріч монашества зі згромадження воплоченого слова. Участь у події взяв отець, глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Розпочалась подія архієрейської божественної літургії. Учасники події мали нагоду ділитися досвідом служіння та говорили про війну в Україні. На завершення кожен учасник зустрічі отримав подарунок переклад 6 мовами світу послання архієрейського синоду Української греко-католицької церкви в Україні щодо війни та справедливого миру в контексті нових ідеологій. Рятуйте пригнобленого з руки гнобителя. Отож, розпочнемо нашу розмову. Ми зібрались тут не просто так. Нещодавно світ побачила книга «Душпастирство руху католицької харизматичної віднови в Українській греко-католицькій церкві», що є першим томом практичного богослов'я. Автором є Ярослав Кузишин. Книжка буде цікавою духовенству, богопосвяченим особам, лідерам і членам харизматичного руху, а також всім, хто цікавиться його суттю та діяльністю. Це я прочитала в анотації. Книгу я ще не читала, хіба гортала, тому в мене є дуже багато питань. І почнемо, власне, з головного. Хто такі харизмати? Так, дякую за питання. Ну, справді, може так, тобто ми використовуємо дуже часто цей термін харизмати, так, але ну, тобто, це таке вже спрощено. Тобто це члени руху католицької харизматичної віднови в Святому Дусі. Там ми скорочуємо це харизмати. Тобто це один з рухів, який зародився в католицькій церкві в 1967 році, тобто вже майже 60 років тому, так, це один з найбільших фактично рухів, який є в католицькій церкві, також у греко-католицькій. Його такою можливо особливістю є ця відкритість на харизми, на ці дари Святого Духа, якими згідно з вченням Другого Ватиканського собору, насправді Святий Дух обдаровує кожного члена церкви, і ієрархію, але також і маріан. А скажіть, будь ласка, чому ви вирішили писати, власне, про харизматичні рухи? Чому така виникла ідея?
Так, дуже, ну, тобто історія така, що насправді у мене ще до я навчався в семінарії київській, і до навчання в семінарії у мене був досвід бути членом цього руху, тому, відповідно, у мене вже був досвід зсередини. І водночас, як до семінарії, так і під час семінарії, я неодноразово стикався з різними позиціями, які часто є кардинально різними. З однієї сторони, це прихильність, тобто це чудовий рух, який багато доброго робить для нової евангелізації церкві. Водночас було і дуже багато критики. Переважна критика стосується того, що цей рух це якийсь імпорт з протестантизму, що це надмірна емоційність, і це не стосується нашої традиції. Відповідно, я дуже часто чув ці дві різні позиції, десь середня рідко зустрічалася, і для мене було цікаво просто, щоб ця дискусія, вона часто була на такому рівні більше якихось стереотипів чи закидання якихось тез, що вона трошки спустилась більше на такий рівень науковий. І мені було цікаво вивчити це питання з точки зору біблійної, з точки зору богословської, і, зокрема, чи є якісь документи церкви, які це питання, які описують це питання. Ну і, власне, якщо детальніше про це говорити, в чому особливість харизматичних рухів і для чого вони ж, власне, потрібні взагалі в церкві? Хіба недостатньо просто ходити на богослужіння, молитися? Для чого бути учасником, членом та харизматичного якогось руху? Ну, безумовно, що божественна літургія і життя таїнством є центром життя греко-католика, так, тобто це абсолютно, цього немає жодного сумніву, але в церкві є багато різних рухів, різних духовностей, так, ми, наприклад, знаємо про рух лицарів Колумба, так, наприклад, чи матерів молитві, чи певні біблійні гуртки, чи просто якісь спільноти парафіяні. Тобто, і ці певні спільноти, вони мають якусь свою певну духовність, певні якусь свої акценти, на чому вони зосереджуються. І для чого взагалі в церкві існують такі певні рухи, певні спільноти? Це для тих людей, які прагнуть своє життя духовне поглибити, так? Вони бажають не тільки жити літургію, так, але також пізнавати глибше свою віру, і через це об'єднуються в певні такі спільноти, так, або бажають через свою діяльність принести якесь певне добро для церкви. І одним з таких рухів є харизматичний, так, і, власне, в цьому русі є ця відкритість на діяльність Святого Духа і дуже часто зосередженість, власне, на зростанні духовному його членів, але також на євангелізації і на новій євангелізації. Ось. Ну, а ви вже самі казали про те, що неоднозначно певною мірою сприймаються харизматичні рухи в нашій церкві. Скажіть, де є та межа, коли харизматичний рух є в нас в нашій церкві, так, коли він є корисним, коли він є здоровим, так, а коли йдеться про ті харизматичні рухи, які вже є поза церквою? Дивіться, якщо поза церквою, це, мабуть, йдеться те, що вони збираються поза парафіями, з ними немає якогось священника такого. Ну, наразі я, в принципі, не знаю в греко-католицькій церкві про якісь такі речі. Ось, тобто ті спільноти, які є, вони переважно є на якихось парафіях чи при якихось там єпархіях, вони є в більшій чи меншій мірі інтегровані в парафіальне, в єпархіальне життя. І, власне, питання, щоб ця залученість в церкви, вона завжди, я думаю, що тут ключовим є питання душпастерства. Те, наскільки, звичайно, і члени таких спільнот є відкриті на душпастирювання, але також, з іншого боку, наскільки душпастири відкриті на те, щоб не просто ігнорувати наявність такої спільноти в себе на парафії, наприклад, так, а активно душпастирювати і провадити мудро ці спільноти. Бо за мудрого душпастерства, за мудрого ведення вони можуть принести багато добра як для парафії, так і, зокрема, для церкви. Я думаю, що це буде в такому ключі корисно почитати кожному доспастерю цю вашу роботу для того, аби, власне, дізнатися і про витоки, так, харизматичного руху, і про те, для чого він є сьогодні сучасно на парафії. А скажіть, також дуже цікаво, коли ви ваш науковий пошук, так, здійснювали, коли вашу роботу ви писали, як це відбувалося, коли ви почали її писати, і що найцікавішого у ваших науковому пошуку ви відкрили для себе? Ну, зокрема, мабуть, ця робота взагалі почалась написання її з 5-го курсу семінарії. У нас був курс пасторального богослов'я, який викладала пані Ольга Сорока. І в нас була коротка праця по цьому курсу. І фактично моя праця була по цьому руху. І фактично потім, коли ми вже обирали магістерську роботу, тему, то я просто вирішив розширити цю тему, зробити її. Більше я, коли досліджував ще в курсі пасторального богослов'я, зрозумів, що справді є
багато документів церкви і є багато богословських досліджень, часто які є іншими мовами, там англійською, французькою, італійською, які не перекладені, але дещо з цього я можу прочитати та відповідно проаналізувати. Тобто я зрозумів, що є джерела, є база, є що вивчати. І тема досить дуже комплексна, тому я просто вже потім захотів в цьому заглибитися. Щодо того, що для мене було можливо якимось такими відкриттями, для мене було цікаво, наприклад, така річ, що в церкві є вже розроблені так звані критерії розпізнавання, який рух, маріанський рух є автентичним, відповідно, які харизми є автентичними. Наприклад, там є 8 цих критеріїв, там не буду всі перераховувати, ну, наприклад, першим критерієм завжди є спрямованість до святості, так, чи перебування в цьому русі певних його членів, так, тобто, чи воно йде зростання в святості цих людей, чи цей напрямок, так. Доктринальні критерії, тобто чи відповідає те, що відбувається на цих спільнотах, доктрині церкви, так. І один з таких також критеріїв – це місійний, так? Тобто чи також здійснюється ця місійна діяльність в спільноті, зокрема для церкви. Ось. І для мене, поки таким, напевно, моїм ще відкриттям було, бо ця робота має 3 розділи. Перший розділ – це біблійна історична основа, другий розділ – це богословський, такий, це, власне, аналіз документів церкви. Третій розділ – це вже фактично мій аналіз. Я провів 2 опитування, вони були через Google форму зроблені. Тобто перше опитування – це маріан членів цього руху, їх пройшло 475 осіб. І друге опитування – це священників, їх було 25, священників, які дуже постарюють, є менше, священників тяжко інколи виловити для таких опитувань. І фактично 2 опитування, які були мною розроблені, і в третьому розділі я вже аналізую, які результати. Так. І там йдеться і про роль священника в таких спільнотах, і взагалі про чи достатньо є пасторальна опіка церкви цього руху, які є в ньому виклики, проблеми, які є його переваги, і, наприклад, також те, що які плоди цей рух приносить в житті як церкви, так і окремих членів його. Я особисто мало знаю, насправді, про харизматичні певні рухи. І навіть до того моменту мені не спадало на думку, але цікаво про це почитати і дослідити. Я думаю, що ваша праця для мене стане певним таким доброю основою, дороговказом. А скажіть, де можна також почерпнути ще інформацію і також, можливо, якісь назви харизматичних рухів або якісь спільноти, де можна десь щось запізнати глибше, не лише теоретично, а практично? Окей. Ну, перш все, можу зробити дуже коротке таке зауваження. Тобто, я думаю, що більш правильніший термін є не харизматичні рухи, а рух. Тому що все-таки це якась як один рух, тобто який має, звичайно, свої особливості, але тобто це все-таки не є якась така множина. Ось, щодо України, тобто в Україні є, називається, об'єднання католицьких спільнот, в які входить більше 50 спільнот греко- і римокатолицьких, які відносяться до харизматичного руху. Більшість цих спільнот є все-таки греко-католицькими, і греко-католицькі спільноти є найбільш такими відчисельними. І найбільшою з таких спільнот є спільнота благословення у Львові, є також спільноти кілька в Тернополі, в Івано-Франківську. В нас в соборі є спільнота Виноградник, яка така досить поміркована, тобто, бо є, скажімо, в різному напрямку, але це така поміркована спільнота харизматична. І тобто це можливість завжди відвідати. Плюс такі спільноти часто організовують такі речі, як курс Руах, також школа лідерів, школа Святого Духа. Тобто, якщо ви стикаєтесь з такими термінами, тобто це організовують спільноти, які переважно входять до цього руху харизматичної віднови. Дякую, Руславе, за таку довідку. Я думаю, що це буде корисно для кожного нашого глядача десь глибше почерпнути. І це можна зробити завдяки прочитанню книги. Тепер в мене є низка питань до отця Романа, які будуть стосуватися вже такого, напевно, десь наукового книговидання, яке діє, зокрема, при Київській трьохсвятительській духовній семінарії, яка є таким, напевно, центром продукування таких наукових праць. Але перш за все, в мене є до вас питання як до бібліста. Отже, скажіть, будь ласка, що йдеться про харизму у Святому Письмі? Дуже дякую за запитання. Бачите, насправді питання харизму, воно справді є дуже біблійне. І якщо брат Ярослав каже, що харизматичні рухи, їхній, скажімо, розвиток, це там 1960-ті роки, насправді ця річ є дуже біблійна, бо коли ми говоримо про злиття духа на певних біблійних персонажів, чи старозавітніх пророків, царів,
суддів чи новозавітніх апостолів, які йдуть проповідувати, насправді оце відчуття духа, який тебе рухає, який заставляє щось робити, коли ти не можеш мовчати. Як Павло, ти розумієш, тебе б'ють, переслідують, але все рівно ти не можеш мовчати. Ти йдеш, проповідуєш Христа в Єрусалимі, потім по цих всіх грецьких спільнот, а потім в Римі, розуміючи, що ти можеш померти. І, власне, оце таке відчуття потреби говорити, проповідувати, щось робити, бо ти от досвідчив цей такий досвід теофанії, богоявлення, знаєте, яке є частиною твого життя, від якого ти не можеш відмовитись. Тому я думаю, що про харизматичний рух потрібно говорити в контексті взагалі історії церкви. Тобто він є частиною церкви, не потрібно говорити, що це щось, яке було нам накинуто раптом. Так, був період, коли до цього ставились більш обережніше, коли захоплювалися на Заході, чи в нас зараз ставляться з обережністю. Але мені здається, що, власне, харизматичний рух є дуже цікавою відповіддю на сучасні виклики християнства. Бо так чи інакше ми маємо говорити зараз про кризу християнства. Його формах, в тому, що воно є так. Воно зараз намагається трансформуватися і дати сучасній людині відчуття, власне, трансцендентності, відчуття Бога, але сучасною її мовою. І я думаю, що, власне, харизматичний рух, ось оце його наголосом на євангелізації найперше. Тобто, що Євангелія не є от книга, яка красиво стоїть, гарно перекладена, але це є частина твого життя, що ти можеш долучитися. Власне, ці спільноти, які є частинами харизматичного руху, вони намагаються своєю щоденною справою, спільнотою, молитвою, якимись різними маленькими справами, як в нас в соборі, збираються, там, годують бідних, роблять якісь справи добрі, показати, що це учнівство, воно насправді є сьогодні і тут. Воно не було колись там давно з учнями, апостолами Христа. Воно реальне. І тому багато людей приходять, люди починають читати Святе Письмо завдяки цим рухам, починають молитися, починають розуміти, що так, віра – це є важлива частина людського життя. В принципі, сучасні соціологи, антропологи говорять, що так, що попри всі намагання відмовитись від духовного аспекту в житті людини є нереально. Тобто релігійність, вона є вшита в людину. Тобто, як є фізіологічний елемент, психологічний, і цей духовний, він також є дуже важливий. І, власне, ця харизма, вона допомагає людині відкритися на Бога і почати його чути і співдіяти. То, скоріш за все, знаєте, те, про що там іноді старші парафіяни говорять, кажуть, от молодь, вона до церкви не ходить, молодь, вона там безбожна взагалі. Це ці харизматичні рухи, це, напевно, є такою от моментом, таким фундаментом для того, аби зростало і аби показати, що все-таки за молоддю і майбутнє церкви, але потрібно десь розпізнати той рух, в якому вона має керунку рухатися. І це така гарна нагода. Так. До речі, якщо можу тут додати, в контексті евангелізації сучасного світу, то, власне, за це дуже це хвалять, зокрема, харизматичний рух, і, зокрема, це йдеться, є послання митрополита Ігора Возніка, митрополита Львівського, про нові рухи, і він хвалить, справді, харизматичний рух в тому, що вони ефективно проводять саме нову евангелізацію, тобто промовляють до сучасної людини, особливо до молоді, сучасною мовою. Ну, наприклад, якщо у Львові проводять той самий курс РУАХ суто молодіжний, на нього може прийти близько 200 молодих людей. Тобто, умовно, молодих – це людей до 30 років. Тобто, ну, це, насправді, ну, так, річ така не пересічна. Зараз не так просто церкві зібрати на якомусь курсі, там, який триває 2-3 місяці, 200 людей молодих. Ось. І це просто показує про те, що вони, тобто є ця здатність, ну, вміння промовляти до сучасної людини по-сучасному. І церква може це використати, ці інструменти, які вже розроблені в дуже доброму напрямку, щоб це тільки помножувати таку євангелізаційну діяльність. Ось. Якщо можна, я ще додам, що насправді, ну, мені здається, що це таке кліше, оце батьків дітей, знаєте, що там от сучасне покоління, воно не таке, воно триває з епохи в епоху, знаєте. І це, напевно, нормально, бо старшим тяжко зрозуміти молодих, а молоді не мають бажання і часу, щоб розуміти старших. Але я думаю, що харизматичний рух – це є один зі способів. Звичайно, не потрібно казати, що все інше нам не підходить. Абсолютно не так. Є люди, які дуже добре живуть літургійне життя згідно літургійного ритму церкви, тобто вечірня, утрень, їм це подобається, вони, їм цього достатньо. Але є інших багато способів, вже як брат Ярослав казав, є різні способи духовності, є різні способи включити себе в життя церкви. І мені здається, ми рухаємося до того, коли учасники церкви, справжні вірні, вони будуть або активними, справді, які включені, або їх просто не буде. Оце така посередня, оце зараз дуже поширений після 90-х, такі пасивні християни, які приходять там на Пасху, щось посвятити, вони помаленьку зникають. Бо коли ти не заглиблений,
ось тоді ти втрачаєш сенс. Ну, краще тоді просто полежати вдома, відпочити, щось зробити корисно, не знаю, там, зайнятися комп'ютерними іграми. Але ти не відчуваєш цього задоволення. Тому християнство рухається до того, що ти є включений, ти молишся цим, ти живеш, і, відповідно, цей рух тобі допомагає. Але я думаю, що їх може в нашій українській греко-католицькій церкві бути більших і різних. І це не є проблема, бо кожен може вибрати ту нішу, ту, скажімо, частину спільноту, яка буде йому до серця, який підходить його рух, спосіб молитви, чи це є молитва вервиці, чи це є Ісусова молитва, чи це є лекція дівіна, яка практикується. Тобто кожен знаходить те, на що його серце відповідає, знаєте. Я думаю, що в соцмережах дуже часто я тепер натрапляю на те, коли молоді люди, які належать до до харизматичного руху, вони до певних спільнот належать, і вони дуже багато свідчать. Так, вони от почали от таку ту свою діяльність, таке якось пробудилася якась така річ, коли вони через своїми справами свідчать те, як Господь діє кожного дня для них. І це дуже хороша справа насправді, тому що ми бачимо, що молодь вона сама євангелізує, вона сама показує, як жити з Христом. І це прекрасно, насправді, тому що вона виховує покоління моє. Дуже багато в мене знайомих таких є, які в соцмережах показують своє буденне життя, але через своє буденне життя вони свідчать. І власне, якщо можна сказати, до цього тільки додати, ще й папа Іван Павло ІІ говорив, що сучасному світу потрібні не вчителі, а свідки. Тобто свідки Бога. Бо ми маємо дуже зараз багато інформації, ми дуже маємо багато прайс. Тобто люди не вірять дуже в слово, бо слова дуже часто втратили цінність, так? І люди вірять свідченню. Тобто, коли людина справді своїм життям, вона засвідчує те, як Бог подіяв її життя, як Бог змінив її життя. І це дуже часто є найкраще промовляє до людини, особливо до людей, які десь є поза церквою. Дякую. Отже, Романе, в мене ще є до вас таке питання. От ми маємо книгу, так, про харизматичні рухи. Ми маємо багато іншої літератури, напевно, дуже цікавої. І ми маємо священників на парафії, які десь за своєю діяльністю, можливо, забувають читати. Чи потрібно насправді їм читати? Чи достатньо того, що от вони будуть десь працювати, так, служити, але і розвиватися десь в тому керунку? Але чи потрібна їм така література? Найперше, що я думаю, що сучасний священник, який хоче розуміти, що відбувається довкола і щось промовляти до світу, він має читати. Тобто він змушений читати, бо інакше він просто буде переконаний, що він щось говорить дуже важливе, але це буде поверхові речі, які нікого не будуть торкати. Тому справді сучасний священник змушений читати. І змушений читати різну літературу. Погодьмося, що наша велика проблема, наприклад, то, що я бачу, що ми фактично не використовуємо того величезного пласту української літератури, в якому є релігійні моменти. Наприклад, книга «Блаженнішу апокрив» з Забужко, я вважаю дуже класним прикладом того, як ці теми можна добути, насправді їх затерли. Так, комуністична ця вся ідеологія, вони їх відсунули, забули, деякі перекрутили, зробили нібито. Вона писала проти церкви, проти релігії, хоча Леся Українка проти цього нічого не мала. Вона брала дуже глибокі біблійні моменти, вкладала так в поетичну розповідь. Звичайно, що це не була ні катехиза, ні проповідь, але вона обіграла дуже цікаві сюжети. Але ми про них не говоримо, а насправді в нашій літературі дуже багато є цих біблійних моментів. І ми їх не читаємо, ми їх не знаємо, і ми не можемо ними говорити, знаєте. І тому, власне, є проблема, що сучасний священик має читати художню літературу, історичну. Сьогодні з відкриттям всіх цих, скажімо, архівів, музеїв, ми маємо знати, що відбувалося на нашій території, і нашу справжню історію позбавлено цих міфів, які нам накидалися століттями. Ось, звичайно, має читати богословську літературу. І, власне, тут є величезне питання, бо мало-помалу український ринок виходить багато літератур. Скажімо, багато – це голосно сказано, можливо, занадто багато не буде, але трохи виходить, і ми маємо що читати. Ми маємо непогані переклади з англійської мови, з інших європейських мов. І тепер можна почерпнути і побачити. Бо, наприклад, такий автор, як Томаш Гарік, який мені дуже подобається. До нього є різне ставлення. Хтось критикує, хтось приймає. Але я вважаю те, як він бере досвід Чехії, дуже комуністичної, дуже тяжкої, знаєте, який пройшовся каток оцієї так само ідеології комунізму. Він свідчить Христа і показує, як справді там оце християнство живе, як студенти, молодь шукають Бога. Але разом з тим він дуже чітко говорить про сучасні проблеми, знову ж таки, християнства, про цю, в принципі, часом заскорузлість, невміння відкритися, нездатність почути. Тобто, і він це критикує, і це насправді дуже цікаво читати, бо їхній контекст і наш вони дуже близькі. Тобто, у нас є дуже багато спільного. І ця книга, фактично, вона є такою відповіддю семінарії на ті потреби, які є сьогодні. Я взагалі вважаю, що семінарії греко-католицькі дуже добре виконують завдання навчання. Тобто ми справді змогли
я узагальнюю, тобто, але між в кожній семінарії є величезна кількість дуже добрих викладачів, професорів, які займаються вихованням, освітою. Але наступний крок семінарії мають продукувати літературу. І справді деякі видають наукові записки, якісь там видання кращих студентських робіт. І це і дуже важливо, тому що якщо ми не будемо продукувати, це означає, що ми не залишаємо для наших наступників, для тих, хто є з нами, якогось тексту, скажімо. А текст це дуже важливо, бо в ньому можна відштовхнутися. І тому ця праця вона фактично стала такою співпрацею. Брат Ярослав написав добру магістерку. Ось потім було питання пошуку, власне, що з нею робити, бо ця тема харизматія, як ми чули, вона звучить, про неї говорить, дискутують, але знову ж таки немає заглиблення в документи. І це дуже важливо. Мені здається, що друга частина, звичайно, і перша біблійна є важлива, але документи церкви, які не є перекладені, якими ніхто не послуговується, на них не посилається, таке враження, що церква мовчала про цей рух і мовчить далі. Насправді це не так. Церква говорить, церква виділила ці критерії, прописала, просто треба відкрити і їх зацитувати, і просто пройтися, і тоді багато запитань і міфів знову ж таки зникнуть. І тому я думаю, що завдання нашої семінарії, ми почали, власне, цю серію практичного богослов'я, щоб видавати такі речі, які будуть для душпастерів, власне, для тих, хто хоче в певному, вузькому, бо це, справді, дуже вузький сегмент, тобто церква глобальна вона дуже велика, в ній дуже багато рухів, питань, скажімо, дискусій, які часом до нас навіть не доходять, тому що ми зараз живемо своєю реальністю, реальністю війни, переживаннями, ранами війни. Але так чи інакше, ми маємо давати відповіді також і на такі, скажімо, побутові, так би мовити, питання, які виникають священників, вірних, чи в людей, які не вірять, але дивляться і намагаються знайти відповіді. Дякую, отче. А от ви вже сказали, що роботу Ярослава ви помітили і вирішили дати їй друге життя, тобто продовження, навіть так би мовити. А що потрібно зробити семінаристу, окрім того, що добре попрацювати над своєю роботою, щоб його також помітили, і от щоб його також робота мала продовження? І чи багато в семінарії семінаристів мають таку нагоду задягнути свою книжку, свою роботу в книжкову політурку? Насправді дуже добре запитання, бо в семінарії, тепер я можу говорити за Київську тільки семінарію, справді є написані багато дуже якісних, добрих магістерок. І це є на історичні теми, на богословські, звичайно, теми різних напрямків, на навіть психологічні теми. Ось. І справді багато з них можна було б задягнути, скажімо, в політурку і видати. Але є дуже важливі питання. Перше питання, як завжди, це питання бажання людини потім допрацювати. Бо брат Ярослав на цієї книги, ми разом радше допрацьовували лише цілий рік. Тобто це було переформатування, додавання, вичищання, богословська ще одна редакція. Тобто все те, щоб магістерка стала справді от твором з оригінальним, цікавим, який зацікавить сучасного читача. Ось, якщо людина би готова була, тоді перший крок пройдено, так би мовити. Ну, друге, це, звичайно, питання фінансів. Воно не є останнє. І тут, я думаю, можна задати владику Максима Рябуху, завдяки якому його допомозі ця книга стала реальністю. Він повірив, що це класна книга, добре дослідження, і він знайшов, скажімо, кошти, щоб вона вийшла в світ. Тому для доброї праці завжди можна знайти кошти, звичайно. Ось. І я думаю, що чим далі ми будемо більше шукати можливостей. Я, можливо, зроблю такий преанонс, але ми вже зараз в семінарії готуємо таку величезну нашу, скажімо, наукову збірку кращих магістерських праць на біблійні теми. І я думаю, що в скорому часі вони вийдуть, просто що ми вже підійшли до літа, це трошки така пауза, знаєте, в часі. Але я думаю, що ми з вами ще раз зустрінемось і поговоримо, бо там справді зібрані дуже класні, дуже цікаві біблійні теми. І ми думаємо також часом видавати на нові, тобто там літургійні, психологічні, можливо, ще якісь. Тобто, щоб справді семінаристи бачили, що їхня праця вона не є даремна. Вони не лише пишуть, щоб керівник і рецензент прочитали, а всі інші просто послухали захист, знаєте. І коли я бачу добру роботу, я говорю з керівниками, там, з іншими, наприклад, знову ж таки, в нас відбулися захисти, от тільки вчора, шостий курс захистив дуже класні праці, і ми з деякими керівниками говорили, і казав, допоможіть йому видати. Це дуже цікава праця. Наприклад, нас брат написав про студитів, про Клемента Шептицького, справді витягнув оригінальні документи, які ніхто ще ніколи не бачив. Тобто вони тільки знайдені, він їх описав, і це дуже оригінальна річ. Я думаю, що про такі постаті, про такі речі треба писати. Там інше було багато цікавих, так згадую просто тому, що це дуже оригінальне дослідження. Чи можете ви з того вже, що видано, так, семінарією, чи, можливо, вам нагадку зараз подають якась література, яку ми можемо запропонувати душпастерям почитати для того, аби краще працювати на парафіях, аби десь розвиватися в тому керунку? Зокрема, я бачу, що в нас тут представлені ще інші книги, можете про них розповісти?
Так, отже, наступна наша книга, я собі дозволю так поставити, це є перший том з наших, скажімо, таких справді наукової праці. Це є перший том серії «Київські богословські студії». Цей том має дуже цікаву і дуже довгу долю. Він, якщо книга Ярослава фактично рік писалася як магістерка і рік готувалася як книга, то ця книга фактично стартувала ще в 18-му році з конференції в Софії Київській. Блаженніший Святослав представив Галицьке Євангеліє, факсимільну копію, звичайно. На жаль, не оригінал, бо його нас вкрали, як завжди, наші недобрі сусіди. Ось. І тепер з цього почалося, скажімо, ці перші частини цієї книги. Потім в той самий день відбулася конференція тут в соборі про, власне, такий документ папської біблійної комісії про правду і істину Святого Письма. Свого часу це така була величезна дискусія, вона вилилася в документ, його переклали українською, і ми зібрали дуже добрих біблістів. Тут нас в соборі, в Києві, навіть приїхав, скажімо, завідувач кафедри біблістики з Григоріанського університету, доктор Масімо Гріллі. І відбулася дуже класна конференція, обговорення, дискусія. І потім, мало-помало, ми вирішили, що ці всі, скажімо, доповіді треба зібрати і видати як наукову працю. Звичайно, що там, скажімо, 3 доповіді в соборі, і тут 4-5 було замало, і ми тому ще добрали, дошукали ще, що фактично вийшло 13 статей, які почали готуватися до друку. Але почався карантин, ковід. На жаль, один з учасників цієї групи, професор Ігор Скочеляс, він помер. Ось він також мав тут, скажімо, свою доповідь. Ось ми потім його промову перетворили в текст. Ось, і, скажімо, це трошки поставило на паузу. Потім ніби знов відновилося, почалася війна, ми знов стали на паузу. І вже нарешті цей рік намагалися якось доштовхати. І вийшло так, що вже всі ці статті, бо це фактично є збірник наукових статей, особливо біблійних в більшості. Тобто навіть ті, які стосуються Галицького Євангелія, вони стосуються більше щодо нього, як до пам'ятки, знаєте, історичної, біблійної, тобто літературної. І це насправді дуже така цікава читанка, бо тут є статті, які, я думаю, в українській мові ще не були написані. Наприклад, стаття професора Василя Бобота про псалми – це дуже оригінальна річ, тому що псалми вони цікавлять християн дуже давно. Ми їх читаємо, ми їх переосмислюємо, вони вкладені в основу нашої літургії, багатьох речей. А він показує, власне, формування псалтаря і книги. Він показує, які були різні його варіанти в різних мовах, взагалі по цілому, скажімо, світі, там, копти, Олександрія і інші, там. Ось також він говорить про наші слов'янські, скажімо, різні переписи, коли переписували, хто, як прийшов псалтир на наші землі, на Київську Русь. Тобто, це така дуже оригінальна, скажімо, праця, стаття, яка, в принципі, не має аналогів. Ну, інші там є про, скажімо, про покрівець Мойсея в Коринтянах, інші. Тобто, справді, є дуже зібрані цікаві статті, всі вони об'єднані просто біблійною тематикою, ну і, в принципі, цим документом про правду і істину Святому Письмі. Тому, щодо вашого запитання, що читати, справді можна і потрібно, і, на щастя, наші видавництва, навіть саме Свічад, Місіонар, вони видають добру літературу і наукову, і духовну, і популярну, тобто так, що сучасний читач може собі вибрати. А якщо ще володієте європейськими мовами, то для вас, ну, відкрита величезна гамма, скажімо, літератури, бо вона продукується, видається в цілому світі. Дякую. І таке, знаєте, в мене є одне підсумовуюче питання, яке, мені здається, буде стосуватися як і вас, Ярославе, так і вас, отче Романе. Ви, Ярославе, є представником такої харизматичної, так, спільноти. Ви, отче Романе, є представником, керівного складу семінарії, можна так сказати, так? Так. Ось, і також є біблістом. Мене цікавить така річ, що читати сьогодні молодій людині для того, аби почати читати Святе Письмо. Тому що насправді мені здається, що його просто так от взяти читати, це, ну, важко зрозуміти і пізнати до кінця, що, про що там йдеться. Але однак я думаю, що є література, яка є допоміжною, і я думаю, що серед тої літератури, яку ви можете запропонувати, є багато таких зразків, які є популярними і потрібними. Тож, можливо, у вас, отче Романе, є ідеї, а у вас є якісь приклади, якими ви користуєтеся десь на щодень під час читання Святого Письма. Давайте, може, з вас, отче. Ну, дивіться, для того, щоб почати читати Святе Письмо, як таку настольну книгу, щоб мати і не помилитися, я би радив міжнародний біблійний коментар, виданий Свічадом. Це є 6 томів, якщо не помиляюся, такого загального вступу з поясненням основних проблематик, тем і так далі. Тобто, якщо ви його маєте під руками, там перший том взагалі дуже цікавий, бо це вступ, так би мовити, до Святого Письма, там і про Бога
натхненість, про питання канону, як формувалося, які виклики, якими мовами. Тобто, насправді, такі загальні питання. Потім йде там п'ятикнижі історичні, прочі книги, мудрісна література, поетична, потім Новий Завіт. Це такий, якби, основний. І що би ще радив, наприклад, якщо ви вже починаєте читати текст Святого Письма, починати з Нового Завіту. Ось і починати, наприклад, з Євангелія Марка, яке насправді є дуже катехетичне. Тобто воно написане, щоб людина, котра має, ну, або немає, або має дуже загальне уявлення про Христа, воно і починає, воно читає, воно просто і воно заходить. І в тому випадку, я думаю, що дуже класно є книга у школі Марка, яку видала Патріарша катехетична комісія. Насправді, дуже гарна книга, дуже добре розроблена, розбита, власне, по темах, де ви читаєте, де є невелике пояснення і маленька молитва в кінці. І я вважаю, що в цьому випадку Патріарша катехетична комісія зробила, справді, колосальну роботу. І, на щастя, є видання вже на всіх євангелистів – Марко, Матвій, Лука, Йоанна, ще, мені здається, нема, готують, і на Діяння. Тобто, і таким чином, якщо ви берете цю книгу і читаєте собі текст за текстом, ви дуже класно ввійдете і зрозумієте Новий Завіт. І вже потім, відштовхуючись, можна буде заходити в Старий Завіт. Ну і вся література, в принципі, яка ви читаєте, і ви розумієте, що вона вас будує, вона вам допомагає, я думаю, що вона тільки буде доброю. Ярослава, ви як представник от молодої генерації парафіян, так, і людина, яка досліджує багато літератури, і як ви читаєте Святе Письмо, і як ви порадите його читати нашим глядачам? Я скажу, може, так, свій досвід якийсь такий, коли я почав читати Святе Письмо. Мені здається, перша річ, яку треба почати читати. Ну, тобто, наприклад, особливо, якщо людина не знає його, або має якісь такі, знаєте, трошки інколи уривчості розуміння, там, ми в неділях читаємо часто уривки не за порядковістю, так? Тобто людина не має цілісної картини. Як я колись починав? Почати з того, що читати, справді, по одній главі на день, як казав тесь Роман, я погоджуюсь з Нового Завіту. Бо для того, щоб читати навіть якусь вже літературу додатково, треба мати хоча б розуміння, ну, контексту, треба вже просто знати саму історію, там, від А до Я. Тому мені здається, початок має бути з того, що читати по одній, може, кілька глав на день з Нового Завіту, щоб хоча б знати історію, знає, про що там йдеться. А потім вже тоді можна заглиблюватися в певні коментарі, які отець Роман назвав. І для мене, наприклад, таким, ну, тобто є кілька, скажімо, методів, якими там я читаю в різні періоди життя. Це може бути читання разом з церквою, щоденні читання, які є в календарях, або читання просто зі своїм планом глава за главою. Ось. І це може бути читання таке більше. Я просто прочитав, а може бути таке, де я майже час так роздумати над цим словом, так є певні методи та роздумів. Це те, що тось Роман назвав сьогодні лекцію Дівіна, ось такий спосіб. І я думаю, також важливим такою річчю читання цього письма є читання також в спільноті. В парафіальні, коли на парафії певна біблійна групка, бо інколи, коли людина читає, я читаю сам, наприклад, я прочитав, ніби все зрозуміло, так? Але коли я прочитаю в спільноті, кожен ділиться, що цей уривок для мене промовляє, або що для мене тут є нового, то часто і почуючи інших, воно також як пробуджує у мене якусь думку нову. Тому ясно, що ми не можемо читати щодня в спільноті, так, але це раз на тиждень, раз на місяць. І коли є поєднане це читання індивідуальне, щоденне, в спільноті, парафії, так, певний період часу, тоді воно є. Справді, тоді воно, це слово є живим і діяльним в житті людини, так. І тоді вже також приходять для незрозумілих місць приходять певні вже глибші коментарі, про які отець Роман сказав. Я скажу тільки одне, така книжка, яка мені приходить на думку, коли думаючи про Новий Завіт та про Євангелія, зокрема, це книга Папи Бенедикта Йозефа Ратцінгера, так, «Ісус із Назарету». Це такі три томи, де, ну, мені здається, так відносно просто Папа Бенедикт дає цю таку картину розуміння Ісуса, так, і, ну, його цього образу Ісуса, також часто в контексті того часу, в якому він жив. Дякую. Дякую за сьогоднішню розмову, тому що сьогодні ми справді говорили про важливу річ, про книговидання і книговидання, яке виходить із духовних семінарій, тому що насправді в духовних семінаріях вчаться молоді майбутні священники. І вони точно знають про те, що потрібно знати сьогодні їхнім одноліткам. Вони пишуть, напевно, роботи на теми, багато хто з них пише на теми, які цікаві сьогоднішнім молодим людям, які зростають у вірі. І тому важливо публікувати їхні праці для того, аби світ бачив, світ читав, душпастирі читали, священники читали і знали, чим живе сьогодні молодь і чого вона потребує. Тому дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні ми говорили з Ярославом Козишиним, а також із отцем Романом Островським. Ми говорили сьогодні про книговидання, про харизматичні рухи. Також ми говорили про книгу «Душпастерство руху католицької харизматичної віднови Української греко-католицької церкви», яка вийшла друком з-під пера Ярослава Козишина. Тому дякую вам сьогодні за розмову цю і сподіваюся,
сподіваємося до нових зустрічей і до нових книг. Дуже дякую вам за розмову також.